Андрій Веревський – найбільший шахрай в історії фондового ринку України. Ще ніхто не крав мільйони, стверджуючи, що 100 дорівнює одиниці. Коломойський та Ахметов у порівнянні з ним – поважні джентльмени з бездоганною репутацією. Веревський прямо зізнається, що вкрав сотні мільйонів доларів, але чомусь вважає, що це обійдеться йому безкарно. Його дії руйнують економіку України зсередини і крадуть наше майбутнє. Поки росіяни вбивають нас ракетами, він гвалтує інвестиційну привабливість України і паралельно залазить в кишеню кожного українця. Далі будуть сухі цифри, які можна перевірити у звітах Kernel та публічних даних. Всі дані в доларах США. Kernel має власний балансовий капітал 2 мільярда. Прибуток за 9 місяців – 470 мільйонів. Продав собі третину землі за 210 мільйонів. Засередив в своїх руках 80% компанії. Бізнес в прекрасному фінансовому стані і активно розвивається. Грошові кошти – 1,2 мільярда, плюс товарні запаси – 0,3 мільярда. Це навіть більше, ніж борги компанії в 1,4 мільярда. В цей момент Веревський через шахрайську схему купує Kernel, ніби він коштує 22 мільйона. Просто порівняйте ці цифри з показниками бізнесу. Це прибуток компанії за 2 тижні, 1% від вартості та в 10 разів дешевше, ніж продаж третини землі. Це те ж саме, що купити квартиру на Хрещатику за $1000. В компанії було 84 мільйона акцій. Додаткова емісія відбулася по 27 центів. Усього 22 мільйона. 22 мільйона доларів. Ціна світового лідера по експорту олії і пшениці. Звісно, тільки по версії пана Андрія. Лідера аграрного ринку України він оцінив дешевше, ніж вартість свого будинку в Швейцарії. Аргументуючи, що йому необхідні кошти – 60 мільйонів, він проводить додаткову емісію акцій. По умовам розміщення участь могли прийняти тільки кваліфіковані інвестори, які відправляли це підтвердження в стандартній формі. Відправляли навіть листи від брокерів з підтвердженням, що вони є кваліфікованими інвесторами. Але представники Веревського вимагали документи, що не передбачені жодними процедурами. І, звісно, так відсікли всіх бажаючих, крім самих себе. Kernel поступали заявки на мільйони акцій по ціні на порядок вище, в 10, 15, 30 разів вище, ніж була проведена додаткова емісія. Але очевидно, що залучення коштів капіталу не було ціллю пана Веревського. Запланований був величезний текст, але я вирішив, що краще розбити це на декілька постів та відео, щоб не шокувати усіх відразу історією життя Андрія Михайловича. Ще будуть судові позови, фільми, відео та безліч інтерв'ю і статей. А тепер звернення до Андрія Веревського. Андрій Михайлович, Kernel – справа вашого життя. Ви творець і основний власник. Я представляю дрібних акціонерів. Ми стверджуємо, що ви залізли в нашу кишеню і руйнуєте інвестиційну привабливість України. Я запрошую вас на публічну дискусію, якщо, звісно, ви хоч чимось з наших слов не згодні. Я готовий зустрічатися де завгодно, під камерами телебачення чи на YouTube, в студії чи кожен у себе вдома онлайн. Україна змінюється. Змінюється ментальність та верховні суди. Змінилась армія та волонтерство. Змінились інвестори і акціонери. Кожен з вас може допомогти, відправивши цей пост чи відео знайомому політику чи лідеру думок, зробивши репост чи розповівши друзям. Давайте разом боротися за майбутнє України.